Доброго вечора. В ефірі Суспільного мовника ЮА Поділля. Інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Далі коротко про головні події сьогодні. Майже півмільйона гривень витратили на капремонт та оснащення офісу Open Space у Кам'янці-Подільському. 15 працівників патрульної поліції Хмельницької області взяли участь у акції «Здай кров, врятуй життя». 28 військовослужбовців Хмельницького стали слухачами курсу перепідготовки та соціальної адаптації військовослужбовців за програмою НАТО. Майже півмільйона гривень витратили на ремонт та оснащення офісу Open Space у Кам'янці-Подільському. Кошти взяли з власного спецфонду, каже начальник юстиції Хмельницької області Віктор Худняк. Це вже третій офіс Open Space, який відкривають в області. Як все відбувалося, бачила Леся Боровець. Важливий момент. 100 років виповнилося цьогоріч відділом державної реєстрації актів цивільного стану, каже начальник відділу управління держреєстрації Тетяна Витко. Протягом цього століття органи реєстрації актів цивільного стану змінювалися, розвивалися. І наразі з органів, які по суті здійснили технічну функцію щодо реєстрації народження, шлюбу, наприклад, видачі відповідних документів, вони перетворились ось в такі сучасні, світлі, просторі офіси для надання послуг громадянам. Сьогодні вирішили подати заяву на реєстрацію шлюбу мешканці Кам'янця-Подільського Віктор та Ірина. Кажуть, вже давно разом. Заяву на розпис. Збираємося одружуватися. Бистро, хвилин 10, да, не більше. Хвилин 10? Та чого скучно? Тут сьогодні не скучно. 17 років працює у відділі провідний спеціаліст Алла Гуцул. За її словами, зараз у відділі працює 15 людей. Жінка вважає, такі сучасні офіси значно полегшують роботу. Заяви ми приймаємо на державну реєстрацію народження, заяви на повторну видачу документів, і так само народження, шлюби, розірвання, зміни імені, також видача витягів з державного реєстру, так само про народження, про шлюб. Ну, там їх багато варіантів. І ще ми представляємо апостолі, цим займаємося так у відділі нашому. Ну, такий обширний наш формат. Ремонт та оснащення обійшовся юстицією області майже у півмільйона гривень, каже начальник юстиції Хмельницької області Віктор Худняк. Тут умови, які люди чекали десятиріччями від органів державної влади, ми сьогодні реалізуємо в життя. Приємно, що це робимо дійсно ми за кошти фактично свої спецфонду, які заробили самі ж в області, самі драти заробили, нотаріуси. Це спільні кошти, які сьогодні використовуються для таких ремонтів. Якщо грамотно і ефективно використовувати кошти, кожна сфера, де працює сьогодні держава, може мати таке гарне обличчя. Віктор Худняк додає, тепер громадяни витрачатимуть менше часу на оформлення документів. В середньому одна функція з від 8 до 13 хвилин. Це на сьогодні дійсно є досить серйозним показником, тому що коли були інші умови, це могло займатися до півгодини і так далі. На сьогодні є доступні 15 послуг в сфері держреєстрації. Мова йде про народження дитини, мова йде про одруження, мова йде про зміну імені, про отримання дубліката будь-якого документа, який отримується в драці. І ці послуги є не тільки швидкими, а й комфортними для людей. Цьогоріч Кам'янець-Подільський став третім і завершальним містом, де відкрили офіс Open Space. Перші два з'явилися у Хмельницькому та Шепетівці. Загалом в Україні діє 49 таких офісів. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 15 працівників патрульної поліції Хмельницької області сьогодні здавали кров. Вони взяли участь в акції «Здай кров, врятуй життя». Цього року патрульні поліцейські не вперше здають кров, каже начальниця відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Ганна Стримбіцька. За її словами, поліцейські роблять це двічі на рік організовано та протягом року, коли виникає потреба, наприклад, для травмованих у дорожньо-транспортних пригодах. Патрульний поліцейський Микола Харчук сьогодні не вперше здає кров. Добровільно, 440 грам. Почувається, каже, добре. Більш-менш нормально, в обморок не падає. Патрульний розповідає, за 3 роки служби в відділі безпеки дорожнього руху доводилося виїжджати на десятки дорожньо-транспортних пригод. У мене така професія, що доволі часто доводиться бувати на дорожньо-транспортних пригодах. І повірте, це дуже неприємне зрелище. Кров здавати потрібно, допомагати людям. Старша медсестра відділу заготівлі крові Таїсія Петренко повідомляє, кров потрібна для пацієнтів медичних закладів області щодня. В середньому ми потребуємо біля 20 літрів крові кожного дня.
Тому що бувають різні випадки, щоб нас цей запас не вичерпувався, ми постійно повинні підтримувати. Тому ми дуже вдячні нашим донорам постійним, які приходять до нас, здають кров. Бувають акції, і поліція, нацполіція здає, і студенти. Потреба в крові та її компонентах збільшується, коли в лікарні області надходять травмовані, в тому числі й в дорожньо-транспортних пригодах. Одному треба лити кожен день одній людині, іншому достатньо влити один раз, щоб вивести його з шока, стабілізувати стан. Тому це питання не є кількісне, воно є якісне. Зі слів Юрія Джури, донорів на Хмельниччині не так багато. Донори придатні 10%. З тих 10%, які придатні в донорі, тобто мають здоров'я і готові ним поділитися, це ще 10%. То ми усвідомили, що 1% з населення являється донорами. Найбільша проблема зараз, каже лікар, зробити запас дефіцитної крові з негативним резус-фактором. Їх 15% від цього населення. І ці 15 діляться ще на 4 групи, і резус негативний. Виходить, іноді, коли поступає багато чи кілька людей навіть, і всім щось треба, то тоді ми шукаємо самі з бази даних. Патрульні поліцейські, розповідає старший лейтенант Ганна Стрембіцька, двічі на рік навесні та восени беруть участь у акції «Здай кров, рятуй життя», але діляться кров'ю частіше. Патрульна поліція протягом усього року здає кров, нещодавно ми знову здавали. Лікарі нам телефонують, кажуть, яка потрібна група крові, і всі поліцейські, в яких відповідає ця група крові, приходять і здають кров. Нагадаємо, до сьогоднішньої акції долучилися 15 патрульних поліцейських, кожен з яких здав щонайменше 440 мл крові. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини на Суспільному, Хмельницький. Стан 12-річної Вікторії Мандзюк, яка 30 травня минулого року втрапила у ДТП, покращився. Вона перебувала у автівці, за кермом якої був тоді директор Хмельницького департаменту освіти Роман Миколаїв. Дівчина продовжує лікуватись вдома та піднялась з інвалідного візку. Про це телефоном розповіла її мати Антоніна Мандзюк. Додає, цього року Вікторія пішла до школи. Після аварії дівчинці протягом 7 днів переливали кров. Донори були з різних районів Хмельницького, в обласному центрі не вистачило, зазначила дівчинка. Мати дівчинки. Тільки дякуючи людям, тільки дякуючи їхній згуртованості, небайдужості до чужого горя, вони врятували життя моєї доньки. Тому що десь сутки робили переливання в обласній лікарні моїй дитині. І постійно ще кров потрібна була на протязі 7 днів у міській лікарні, поки знаходилася на лікуванні моя донька. Іменно це врятувало життя моїй доньці. Тому що її робили пряме переливання, нам треба було третя плюс, ми не могли чекати. Життя на волосинці було. Нагадаю, екс-директора міського департаменту освіти і науки підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія сталася минулоріч у ніч з 29 на 30 травня поблизу Хмельницького. Колишній чиновник на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинуло двоє людей, четверо травмувалися. Підозрюваному екс-директору департаменту висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. За словами начальника відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Хмельниччини Гани Стрембіцької, від початку року патрульними Хмельниччини зафіксовано 1534 порушень правил дорожнього руху в обласному центрі та на двох автошляхах Н03 та М12, які обслуговують патрульні поліцейські. 251 дорожньо-транспортна пригода з травмованими, 332 отримали різні травми, 23 особи загинуло. Двадцять 28 військовослужбовців стали слухачами курсу перепідготовки та соціальної адаптації військовослужбовців за програмою НАТО, які розпочали діяти у обласному центрі. Курс навчання складає 350 годин. Про це говорить директор Хмельницького центру перепідготовки та адаптації військовослужбовців Михайло Войнаренко. Курс проходить на базі Хмельницького національного університету. Які саме військові можуть стати учасниками програми і що пропонують бійцям, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Катерина Плужок у війську служить з 2015 року. У мирному житті має фах психолога. Жінка каже, у частині запропонували відвідати курси перепідготовки. Спеціальність – графічний дизайн.
графічний дизайн – це те, що є надзвичайно потрібним для нашої структури. Це можливість оформлення якихось нових образів научної агітації, можливість іншої подачі більш доступної інформації для сучасної молоді, представлення взагалі, в принципі, Збройних сил в певному іншому, новому, більш сучасному світлі і краще для нас інформації взагалі. Андрій Ковтун служить 20 років. Каже, прийшов на курс, аби отримати додаткову спеціальність, яка допоможе себе реалізувати після служби в армії. Не завжди я буду військовослужбовцем. Прийде час, піду на пенсію. Сидіти вдома і на дивані там, дивитися телевізор не зможу. Треба буде себе десь реалізовувати в подальшому. Хочу випробувати цю можливість. В цій сфері. Ця сфера, можливо, нова, можливо, не дуже нова для мене. Так, з графічним не дизайном, але з обробкою там, якоїсь графічної інформації я маю справу. Можливо, вона мені допоможе в цій роботі і в подальшому. На курсах навчаються військові, які служать, ветерани, які звільнені з Збройних сил протягом 3 останніх років. Менеджер з перепідготовки комп'ютерних дисциплін Віталій Карпенко каже, для військових з Хмельниччини це зручно. Особливість цього курсу саме заключається в тому, що він проходить в місті Хмельницькому. Для військових з військових частин міста Хмельницького їм не потрібно нікуди їхати, не потрібно добратися до Львова, в інші міста. Ми проводимо цей курс навмисно, спеціально для них в місті Хмельницькому. Ми надаємо військовим можливість отримати цивільну спеціальність за самими необхідними сьогодні професіями. Наприклад, там комп'ютерні технології в економічних системах, дизайн, обліки оподаткування, комп'ютерні технології та системи. Менеджер програми, представник НАТО в Україні Крістофер Штаут каже, за час дії програми з 1999 року перепідготовку в Україні пройшли 11500 військовослужбовців. Проводиться не лише курс навчання, а й програма психологічної адаптації. Соціальна адаптація, вона не обмежується лише адаптацією. Ми зі свого боку, з боку НАТО, ми проводимо семінари з психологічної реабілітації з початку військової кризи 2014 року. І учасниками нашої програми є демобілізовані учасники АТО, з ООС, зі Збройних сил України, Національної гвардії, з Держприкордонслужби. Ми допомагаємо їм подолати цей посттравматичний стресовий синдром. Учасниками загалом за цей період стали близько 9 тисяч людей. Це дуже великий показник. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Чемеровецькій опорній школі утримують навчально-виробничий комбінат за гроші громади. У комбінаті старшокласники вчаться на водіїв двох категорій – кравчинь, кулінарів та програмістів у виробничих цехах навчального закладу. Згідно з нововведеннями в освіті, виробничі комбінати в школах працювати не повинні. Директор школи Тіна Собань розповідає, в їхній опорній школі навчаються 600 дітей, в тому числі з навколишніх сіл, і чимала частина старшокласників хоче здобувати додаткову професію. Селищний голова Олександр Собань каже, у рік на роботу виробничих цехів виділяють з бюджету Чемеровець приблизно 2 мільйони гривень. Кулінарія, швейна справа, інформаційні технології і водії категорії С1 і категорія Б. І ми не працюємо поза законом. Хочеться просто зберегти цю базу, тому що на сьогоднішній день є запит в учнів. Міжшкільний навчально-виробничий комбінат, він тут вже давно, це вже традиційно. І коли район розпався на район громаду Чемеровецьку і Гуківську, ми подумали, що діти не буде бажання в дітей, в батьків приїздити до нас в міжшкільний комбінат, але його стало ще більше. Згідно з законом, до 2022 року у навчальних закладах, де діють виробничі комбінати, мають визначитись, у якому статусі працюватимуть виробничі комбінати. І чи можуть старшокласники здобувати у закладах середньої загальної освіти додаткову професійну. Директорка Чемеровецького НВК каже, планують створити окрему структуру та залишити професійну освіту. Маємо визначитися, що це буде. Чи це буде гімназія, чи це буде ліцей, чи це буде міжшкільний ресурсний центр. Ми бачимо майбутнє нашого закладу, щоб це був міжшкільний ресурсний центр, який має об'єднати в себе і професійну, і профільну освіту.
17-річний хмельницький кандидат в майстри спорту Андрій Боровіков сьогодні вирушає на Кубок Європи з дзюдо в Угорщину. Спортсмен – єдиний представник збірній команді України з Хмельницької області. Виступатиме юнак у віковій групі кадети в вазі 55 кілограмів. Андрій Боровіков каже, у Кубку Європи брав участь та призового місця тоді не посів. Я неодноразово був на змаганнях міжнародного рівня. Це як були просто міжнародні змагання, так і Кубки Європи. Один раз був на Кубку Європи, перший раз в місті Тепліце в Чехії. Я, можна сказати, перший раз виступав на міжнародній арені. Але згодом я був на різних міжнародних турнірах за кордоном. Наприклад, в Молдові, в місті Кишиньов, там був турнір імені Олега Крецула, я там посів перше місце. Тренер спортсмена Олексій Жижанов вважає, в його вихованця є шанси на нагороду. Андрій Боровіков готувався належно і неодноразово був учасником міжнародних змагань. Ми готуємося дуже відповідально до змагань, тому що розуміємо, що такі змагання, як там чемпіонати України, Кубки Європи, вони йдуть як більш такі офіційні, вони дають рейтинг, вони дають звання, тому всі інші там змагання міжнародні, всеукраїнські, це йдуть як підготовчі. А Кубки Європи, чемпіонати України, чемпіонати світу – це контрольні старти, до яких ми готуємося там за півроку, за рік. Спортсмен каже, готувався до Кубку Європи в своїй школі під наставництвом тренера Олексія Жижанова. Підготовлююсь я отут, от в цьому залі, в Новаторі. Готує мене мій тренер, також допомагає мені спортивне товариство «Динамо». Абсолютного чемпіона не буває, всі падають і всі мають можливість виграти. Ну, взагалі, дзюдо – це японський вид спорту, тому я думаю, що японці. Але в нас є вся можливість їх вигравати, так само, як і в них. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!